Обіцяні три ракетні системи залпового вогню «Марс-2» Німеччина передала Україні. Про це повідомила міністр оборони ФРН Крістан Ламбрехт. «Марс-2» – це ліцензійні копії американських М-270 МЛРС, здатні знищувати скупчення живої сили та техніки ворога, артилерійських батарей, командних пунктів та вузлів зв'язку. Система складається з пускової установки, некерованих ракет калібру 240 мм, апаратури управління вогнем та транспортної машини. Також українці отримали від Берліна три самохідні артилерійські установки системи ППО «Іріс-Т».